Просто зараз можемо почути Олега Ляшка перед засіданням Ради коаліції. Прізвище кандидата на посаду прем'єр-міністра, а головне програму і чи є в парламенті коаліція. За останньою інформацією, наші славетні фракції, шановні фракції блоку Петра Порошенка і Народного фронту хочуть робити коаліцію на двох. Все було б добре, якби не одне але. На двох у них 216 голосів. Конституція, стаття 83 передбачає, що коаліцію створюють фракції від більшість від конституційного складу. Отже, хочуть робити коаліцію на двох разом із Тушками. Ми категорично проти цього заперечуємо і при цьому прикриваються рішенням Конституційного суду Януковича від 2010 року. Я вважаю, що неконституційне формування коаліції, тобто за участю Тушок, це шлях до узурпації влади. Так робив Янукович у квітні 2010 року, отримавши замовне рішення Конституційного суду про те, що Тушки можуть формувати коаліцію разом із депутатськими фракціями. Якщо нинішня влада в жадобі отримати владу, перерозподілити потоки, повноваження, олігархічні схеми. Якщо вони будуть формувати в неконституційний спосіб коаліцію, ми вважаємо, що це спроба узурпації влади, що ми сьогодні спостерігаємо. Чому вони відмовляються, чому вони схиляються до того, щоб робити коаліцію на двох? Тому що фракція Радикальної партії висунула умови, які, на жаль, наші партнери по коаліції не приймають. Ми вимагаємо в коаліційній угоді записати відмову від особливого статусу для Донбасу, заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення і відмову від підвищення пенсійного віку. І кандидати в прем'єри, і партнери по майбутній коаліції відмовляються записувати в коаліційну угоду ці наші вимоги. І тому, оскільки у них немає достатньо голосів для створення коаліції за участю інших фракцій, вони намагатимуться створити цю коаліцію на двох за участю позафракційних народних депутатів. Тобто точно так же, як Янукович створював коаліцію в 2010 році, узурпувавши владу, створивши коаліцію разом із бютівськими Тушками, схоже на те, що зараз влада схиляється саме до такого шляху формування коаліції. Наша фракція проти цього заперечує. Ми, будь ласка, не хочете робити коаліцію з нами, не приймаєте наші вимоги, які ми ставимо, зробіть коаліцію з іншими силами. Але в нас одна вимога – зробіть її у конституційний спосіб. А якщо ви хочете робити коаліцію так, як це робив Янукович, за участю Тушок, за участю позафракційних депутатів, і при цьому прикриватися рішенням суду Януковича, то це пряма дорога до узурпації влади через неконституційне формування коаліції і уряду. Крім того, коли нам зараз розказують про кандидата на прем'єри, я так розумію, кандидат на прем'єри пан Гройсман, треба віддати належне, Гройсман ефективний менеджер, цього в нього не відібрати, але водночас для мене важливіше це програма, яку буде втілювати в життя цей кандидат у прем'єри. І план дій уряду, і план дій коаліції. На жаль, цього немає. Усі обговорюють кандидатури, але ніхто не говорить про програму. Ніхто не говорить про те, що робитиме цей уряд. Що він робитиме, я можу сказати, чому вони не говорять. Підвищення пенсійного віку до 70 років, продаж земель сільськогосподарського призначення, підвищення тарифів мінімум на 70-90% на газ, на комунальні послуги, продаж державних стратегічних підприємств за копійки. От яке завдання ставить перед собою майбутній уряд. Ми категорично проти цього заперечуємо, саме тому ставимо нашу умову участі в майбутній коаліції передбачити заборону на особливий статус для Донбасу, заборону на продаж земель, заборону на підвищення пенсійного віку. На жаль, наші партнери по коаліції, незважаючи на те, що ми тривалий час ведемо перемовини, не погоджуються записати ці наші вимоги в коаліційній угоді і в програмі дій уряду. Яка ймовірність Яресько? Яресько – така ж ймовірність, як і будь-кого іншого. Хто має 226 голосів, хто має у конституційний спосіб створену коаліцію, той і буде прем'єр-міністром. А чому саме зараз? От президент до 29 числа дав термін, щоб визначитися з цими кандидатурами прем'єра, нового складу Кабміну. А як ви гадаєте, може це буде пов'язано якось з візитом Вашингтону? Безумовно. Вітаю.
Тому що президент 30 березня їде до Вашингтону, і очевидно, президент хоче привести звістку до Вашингтону про те, що політична криза подолана, сформовано новий уряд. Ми обома руками за. Ми вважаємо, що політична криза має бути подолана негайно, бо політична криза надзвичайно негативно впливає на наші стосунки з міжнародними партнерами. Політична криза призвела до того, що в країні немає працюючого уряду, в країні немає працюючої коаліції. Але ми вимагаємо від влади, щоб ця політична криза була подолана у конституційний спосіб. А якщо шановні фракції блоку Петра Порошенка і Народного фронту хочуть робити коаліцію в неконституційний спосіб, то це чистої води узурпація влади. Це не подолання політичної кризи, а її поглиблення. Фракція Радикальної партії. Кандидатуру прем'єра і дату голосування. Вже є конкретне прізвище одне чи немає? Мені прикро, що ви не чуєте моїх відповідей. Я п'ятий раз вам повторюю, мені байдуже прізвище прем'єра. Фракція Радикальної партії буде за когось з кандидатів голосувати? Фракція Радикальної партії за когось із кандидатів буде голосувати? Фракція Радикальної партії буде голосувати за того кандидата в прем'єри, який запропонує програму дій, яка співпадає з нашими поглядами. Наскільки я розумію, якщо Гройсман зараз без програми, фракція Радикальної партії голосувати не буде за нього? Ми не будемо голосувати за жодного, за того, хто буде продавати українську землю, хто підніматиме пенсійний вік, хто продаватиме українські підприємства, хто підтримуватиме особливий статус для Донбасу. Ми вимагаємо, щоб ці наші принципові політичні вимоги були записані в коаліційній угоді і в плані дій уряду. Ми категорично на цьому наполягаємо. Інакше ми не будемо брати участі у формуванні коаліції, ми не підтримуватимемо жодного кандидата, який не запропонує програму дій, яка дасть можливість подолати безробіття, створити робочі місця, підвищити зарплати, пенсії, відроджувати економіку. Я чекаю від будь-якого кандидата, мені байдуже, як прізвище цього кандидата. Я чекаю від будь-якої сі кандидатів програму дій. Ми хочемо бачити, що буде робити наступний уряд і наступний прем'єр. На жаль, жоден, крім Радикальної партії, не запропонував програми дій. Скажіть, при обговоренні цієї всієї ситуації з урядом, чи пропонували ваші фракції якісь портфелі в новому Кабміні? Так, нам пропонували багато різні портфелі. Я не хотів би цього обговорювати, тому що ми відмовились обговорювати це питання до тих пір, поки не будуть вирішені принципові питання, програмні засадничі цілі, про які я сказав. Для вас прийнятніші хто? Ви сказали, що програма, це все ми чули, Яресько чи Гройсман? Для мене прийнятний той, хто дасть людям їсти, хто зробить так, щоб в людей був повний холодильник і гроші в кишенях, щоб були. Ото для мене прийнятний. Той, хто грабує людей, то для нас неприйнятний. Що Гройсман основний кандидат, а Яресько як запасний, правильно? Я думаю, що одному Богу відомо, хто основний, хто запасний. Пане Олеже, так у вівторок буде голосування? Чи ще немає вступів? Думаю, що не буде у вівторок нічого, тому що я бачу, як всі любі друзі між собою намагаються домовитися по ночам. Це надзвичайно важкий процес, саме тому ми наполягаємо на тому, щоб ці перемовини винести з адміністрації президента, де вони тривають до 4-5 ранку. Замість того, щоб і жінками вдома спати, вони сидять у президента в офісі до 4-5 ранку. Ну, анекдот якийсь. Тому ми пропонуємо, і мене запрошували туди вночі. Я сказав, що я вночі дома з жінкою сплю, а не по президентських офісах хожу. І відмовився туди йти. А взагалі я вважаю, що треба із президентського офісу винести ці перемовини і перенести їх на площадку Верховної Ради. Адже якщо йдеться про створення коаліції, це питання парламенту, ми живемо в парламентсько-президентській республіці, нічого президента до 5 ранку сидіти. А вам особисто якісь пропозиції надходили? І що для вас прийнятна пропозиція? Багато для нас надходить пропозицій. Ви маєте на увазі кадрових, так? Так, особисто вам. Її особисто нам і нашій команді, але я сказав, ми відмовились обговорювати ці пропозиції, поки ми не вирішимо принципових питань. Записати в коаліційній угоді відмова від особливого статусу для Донбасу, заборона на продаж земель сільгосппризначення, відмова від підвищення пенсійного віку. Якщо в коаліційній угоді прописують ці три наші ключові вимоги, ми тоді готові далі обговорювати інші пропозиції, в тому числі кадрові. Ви б хотіли самі бути прем'єром? Відчуваєте в собі? Як Бог дасть, там і буде. А
спікером. Я відчуваю сили, і ми маємо потужну команду і програму дій для того, щоб змінити країну. Ми відчуваємо свої сили. На яких посадах? Якщо для більшості посади це мета, до якої вони прагнуть, то для мене посади це інструмент для того, щоб змінити країну, для того, щоб змінити політичний клас, для того, щоб змінити економічну програму дефолтну, яку веде нинішня влада. От для чого мені треба посади. Які будуть ці посади? Поживемо, побачимо. Дякуємо.